Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі цьогоріч збільшили кількість святкових новорічних локацій. Про це повідомили міській раді. Як Дніпро прикрашають до новорічних свят та які заходи підготували для містян? І гість нашої студії сьогодні – заступник директора КП «Міська інфраструктура» Дмитро Кондратєв. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Ми працюємо в прямому ефірі. Ваші шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 096-447-1303, а також ви можете відправляти свої повідомлення на наш вайбер за цим же номером телефону. І також сьогодні до нашої студії долучився начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошило. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, вітаю всіх. Тож, пане Євгене, ось перше питання до вас. Розкажіть взагалі нашим слухачам ось про культурні заходи, які цього року підготували для дніпрян. Чим саме ось будете дивувати? Дуже насичена програма, незважаючи на карантинні обмеження, але ж не утворюючи певні такі великі натовпи, ми свідомо відмовились від великих відкриттів, великих ялинок в нашому місті, але їх величезна кількість, безліч яскравих, різноманітних, в парках міста, окремо розкаже мій колега, на центральній площі Європейській така ялинка нова, в сквері Прибережний, у всіх центральних парках, навіть у віддалених мікрорайонах, на Лівобережному, на житловому масиві Північний, в нас на Західному і таке інше. Тобто дуже багато таких локацій, на яких будуть... А коли ось розпочнеться ось така новорічна програма, скільки вона триватиме? Розпочнеться вже днями, вже 18 грудня перші відкриття, далі вони будуть тривати, ну, фактично вже до свята Водохреща. До свята Водохреща свято вже підсумує такий новорічний святковий марафон. Окрім цього, в нас багато заходів в палацах культури, багато заходів в центрах позашкільної роботи за місцем мешкання. Тобто, ну, якщо порахувати всі, це понад 300 заходів буде у місті. А де можна ось подивитися взагалі дніпрянам, які цікавляться ось таку всю новорічну програму більш детально? Більш детально дивіться на сайті Дніпровської міської ради. Вже днями дуже розлога, дуже насичена і така різноманітна програма буде представлена. А що саме ось буде в цій новорічній програмі, якщо ось коротко? Це і новорічні розваги біля ялинок, це і святкові такі новорічні програми в закладах культури, в палацах культури. Це і мюзикли, це і майстер-класи, це і святкові... Для всієї родини, на так? Всю родину, від дітей до людей літнього віку. Ми врахували всі потреби і пропонуємо долучитися всім святкувати, незважаючи на ті обмеження, що є. Ще раз хочу зазначити, що всі заходи пройдуть з урахуванням карантинних обмежень. Безпека та здоров'я містян – це головне для нас, але ж буде цікаво, приходьте, долучайтеся. Пане Дмитро, розкажіть взагалі, ось як в парках цього року будуть прикрашати ялинки і де саме будуть взагалі їх встановлювати? Дякую за питання. Мій колега сказав дуже все вірно і коректно. Дякуємо йому за його спіч. Ще хочу, забігаючи наперед, сказати, що всі локації ялинок в цьому році будуть помічені за посиланням Google Maps. Тобто дані можуть оновлюватися. На Google Maps ми позначили усі ялинки, так, вони активні, і може кожен подивитися, вибрати, куди піти. Також це і місце без окраїн,
То, що казав Євген Вікторович, це і Амурський парк буде ялинка, і сквер Західний. Ну і, звичайно, це те, що того року не було там ялинок. Ні, вони на Західному не було, а в сквері Амурський парк був. Ну і, звичайно, це центральні ялинки. З 18 грудня ми вже починаємо перед Днем Святого Миколая відкривати ялинки. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка буде 18 грудня, і в парку Придніпровський 18 грудня будуть відкриватися ялинки. Все це вони будуть супроводжуватися різноманітними торжественним відкриттям, то це будуть і конкурси для дітей, майстер-класи і дискотеки. Все це буде видержано з карантинними нормами. І 19 грудня у неділю ми відкриваємо ялинку на сквері Жінмасиві Західний. Там теж буде програма для діточок. 19 грудня відкривається в парку Глоби ялинка. Теж там буде програма проходити. Ну, взагалі у всіх парках та скверах будуть проходити такі невеличкі, скажімо так, веселі розважальні програми для наших маленьких та дорослих містян. 24 грудня відкривається ялинка на центральній площі у парку «Зелений гай». Також, що хочеться сказати, що 24 грудня також офіційно розпочне роботу свій каток в парку «Зелений гай». І 25 грудня відкривається в парку Новокадацький на льодовій арені, буде розважати аніматори з конкурсами та танцями, і показові виступи на льоду від вихованців комунального закладу школи зимових видів спорту. Тобто, кому цікаво саме льодове представлення, можете, звісно, завітати, ми всіх запрошуємо. І в сквері Амурський парк 25 грудня буде відкриття ялинки, там буде різдвяна казка, вікторини і маленькі подарунки для маленьких дніпрян. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, як Дніпро прикрашає до новорічних свят та які заходи підготували для містян. І гості нашої студії сьогодні – начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошилов і заступник директора КП «Міська інфраструктура» Дмитро Кондрат'єв. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447-1303, а також надсилати свої питання на наш вайбер за тим же номером телефону. Пане Дмитро, а що ви можете ось розповісти про головну нашу ялинку міста? Я знаю, що це вже нова ялинка, не та, що була того року. Що саме це за ялинка? Ви маєте на увазі ялинку на сквері Прибережний, так? Так, я знаю, її ось перенесли, це того року, так. Була вона в зовсім іншому місці, так, взагалі, так. Ось, можете розказати? Взагалі, сквер Прибережний дуже люблять наші містяни. Він дуже гарно освітлен ілюмінацією. І... А що цього року ось там ви підготували для містян взагалі? Цього року там будуть гуляння. Ви знаєте, цей сквер, він не потребує реклами. Він настільки полюблений нашими містянами, що хочеться сказати дуже цікаву річ. У нас 18 грудня буде приходити забіг святих Миколайчиків. І саме від скверу Прибережного буде стартувати цей забіг. І там буде старт, і там буде фініш цієї локації. Так що це буде дуже цікаво. Його проводить «Старт Дніпро». Це організація, яка проводить наші полумарафони. Так що я запрошую, це буде цікаво, це буде, в общем-то, дуже зрелищно. А якщо говорити ось про ялинку, яка на Європейській площі ось цього року буде?
на Європейській площі біля... Ну, вона вже стоїть. Вона вже можете розповісти взагалі про цю ялинку? Ну, цю на Європейській площі цю ялинку встановлювали не силами департаменту. Це встановлювали, скажімо так, організація, яка обслуговує цю площу. Але ялинка дуже красива, ялинка дуже гарно украшена ця площа, і міська рада робить дуже велику роботу для того, щоб у містян було святковий настрій, і в кожному куточку нашого міста кожен зміг знайти цей куток, це площу, де він зможе відпочити. А якщо говорити про сквери і парки нашого міста, які ось саме цього року вперше ось прикрашають до Нового року? Так. Можливо, такі є, які ось саме цього року? Саме цього року прикрашають і встановили на ялинку на сквері жильмасіву Західний. Це, скажімо так, Україна нашого городу, але в нашому місті нема Україн. А якщо говорити про сквер на Слобожанському, ось новий, який цього року, чи будуть там якісь ось встановлювати ялинки? На сквері Слобожанському не можу зараз орієнтуватися, але не буде там ялинки, бо це новий майданчик. Ялинка, наскільки я знаю, буде встановлюватися в сквері Усачова. Євгене Вікторовичу, так? Так, в сквері Усачова буде встановлено ялинку, там теж будуть певні розваги. В сквері Слобожанському встановлені, якщо ви бачили, такі цікаві новорічні фігури. Вони теж інсталяції новорічні будуть. Додають новорічного настрою, тож фактично в кожному куточку такому затишному відпочинку є новорічна атмосфера, є можливість комфортно відпочити, можливість перекусити і дійсно святкувати. І можете на завершення взагалі нашої програми і ще раз розповісти трохи, ось коли розпочнеться ось такі святкові заходи і де можна подивитися програму? Програма на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Новорічні ялинки розташовані фактично в кожному парку нашого міста, навіть в окремих скверах, у віддалених мікрорайонах. З 18 грудня розпочнеться святкування, відкриття цих ялинок. Окрім того, безліч програм в палацах культури, в закладах позашкільної освіти. Я хочу ще окремо додати, що зараз в міську раду поступила заявка від благодійного фонду «Культурна столиця» стосовно проведення програми в новорічну ніч на Європейській площі. Дійсно, це нова локація, вона вже святково прикрашена, там буде працювати і певний фудкорт, і буде в новорічній ніч, саме туди можна буде прийти і відсвяткувати це ну, мабуть, найулюбленіше свято серед містян, взагалі серед українців, тому чекаємо там і разом святкуємо ці чарівні свята. Дякую вам, що ви завітали до нас. Нагадаю, гостями нашої студії був начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Гарашилов і заступник директора КП «Міська інфраструктура» Дмитро Кондратєв. І говорили ми про те, як Дніпро готується до новорічних свят. А ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».